С наступающим женским праздником 8 марта. Это цветочки для хорошего настроения. Більшості жінок, до яких з привітаннями навідалась депутатка Покровської міської ради від партії «Порядок» Юлія Гурненко, далеко за 70. Але всі вони, побачивши відеокамеру, хвилюються, що не святково вбрані та не встигли підфарбувати губи. Я в такому виді, ну хоча б губи намазати. Галина Хмара більше 30 років пропрацювала на дензаводі. Зізнається, вітання з 8 березня стало несподіванкою. І цветочки, і подарок, і взагалі благодарність, дуже велика благодарність. Лідія Гужва дензаводу віддала майже 40 років. Квітам та подарунку також надзвичайно зраділа. 37 років відпрацювала на заводі і не забули нас, так. Спасибо. Депутаты городского совета от партии «Порядок» проявили инициативу. Вот решили поздравить самых старших женщин. В этот раз вот мы сейчас на поселке Денасового завода. Это ветераны труда Денасового завода. Усі жінки, до яких завітала із привітаннями Юлія Гуріненко, були приємно здивовані. І зізнавались, така увага сьогодні – рідкість.